Наразі ми знаходимось неподалік авіакатастрофи. Місце аварії зі всіх боків оточено військовими, тож на час пошукових робіт журналістів сюди не пускають. Усю ніч на місці авіакатастрофи, що сталася 16 жовтня під Хмільником, працювали експерти-криміналісти, хіміки, біологи та представники судово-медичної експертизи. За словами військового прокурора Вінницького гарнізону Володимира Клепіковського, вже знайдено чорну скриньку. Буде проводитись ряд експертиз. На даний час вже допитуються свідки. Практично всю ніч військові прокурори працювали в різних гарнізонах, отримували інформацію, вилучали документи, допитували свідків, що стосується польотів. В цілому, після збору всієї інформації, вона буде проаналізована і зроблена певні висновки. На місці події знайдено рештки пілотів. Слідчі опитують свідків. Вчора там вдома був, якраз туди недалеко живу, там він якраз так летів звідти, піднявся вверх, так високо, то, і з лівої сторони щось загорілося в нього. І він так перевернувся до гори ногами, і так і пішов донизу туди. Я велосипедом приїхав, то бачу, така верва велика, така, що хата влізе туди. Там приїхали, які там порозганяли всі, то все, не допускають нікого. Ну так, все, більш нічого. А ти самі зараз бачите, що робите. Там в мене товариш з цього сусіднього села, то він говорив, що він летів, вже він його ходив, носило в сторони, в сторону крутило його. От, і видно, хлопці старалися літак вирівняти, і в них не вийшло. І тут вони ось дійшли, десь, видно, зачепив дерево. За села вийшов і ще тут піднявся. Видно, хотіли вони його витягнути. І в них не вийшло. І так він сюди і впав. Бачили парашут в крові всенький, і всі кусочки, остатки м'яса були. Військова прокуратура розглядає кілька версій авіакатастрофи. Ми розглядаємо і версію про несправність, в тому числі і версії, що стосується і помилки, можливо, пілотування. Що стосується технічного стану, ну, на даний час зробити висновок, в якому технічному стані знаходився літак, неможливо. Можливо, льотчик зрозумів, що відбувається падіння і міг відвести літак. Але це також може бути однією з версій, які ми будемо розглядати. На цьому ж літаку було вже здійснено пілотування. В складі одного екіпажа проблемних питань поки що під час пілотування не встановлено. У авіакатастрофі загинуло двоє пілотів. Один з них – українець полковник Іван Петренко, котрий мав більше тисячі годин нальоту. Військовий прокурор Вінницького гарнізону каже, прізвище другого пілота їм відоме. Втім, поки цю інформацію не розголошують. Навчання «Чисте небо» наразі продовжується. Вікторія Гетьман, Володимир Черніков. Новини.